Близько 15-ї години в районі зупинки громадського транспорту «Водоканал» невідомий здійснив постріл зі зброї в іншого чоловіка. На розкриття цього резонансного злочину було задіяно весь особовий склад Кременчуцького відділу поліції. Встановлено, що декілька осіб, перебуваючи в громадському місці, між ними виник конфлікт. Один з учасників конфлікту дістав вогнепальну зброю, схожу на пістолет, та спричинив декілька пострілів потерпілого. Пораненого госпіталізували. На жаль, потерпілого врятувати не вдалося. 34-річний чоловік помер у лікарні. Поліцейські Кременчука вжили оперативні заходи щодо затримання осіб, ймовірно причетних до стрілянини. По гарячим слідам особу було затримано. Злочин кваліфіковано за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу. Особу затримано в порядку статті 208 КПК України. Наразі триває слідство. За фактом відкрите кримінальне провадження, за умисне вбивство передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.